Моє село старі черешні. Там стежка йде біля колешні, а потім через пастівник, а далі через поле й хащі вона веде в ті дні пропащі, де Довбуш з товариством зник. Він тут ходив, губив дукати. У мого предка біля хати він закопав свої скарби. А я там ріс в тяжкій роботі, на сонці й Довбушевім злоті. Та все ж бідак, як не роби. Було малим, я брав лопату, давайте викопаєм тату оте добро, та заживем. А батько посміхався: не Боже, воно тебе вчинить не зможе ні цісарем, ні королем. Бо жити схочеш ти зухвало, як паничі багатії. Ти від багатства на руїну обернеш душу, й повен тліну загубиш всі дари свої. Нехай лежить. І так донині лежать собі чотири скрині, як ті підвалини в землі. На них мій батько сіно зводив і хату будував на подив, геть спродавшись на гонталі. Я бачив на землі хороми, просторі, мов аеродроми, палаци для тисячоліть. Та найдорожча рідна хата, ота маленька, небагата, що вся на золоті стоїть.